У свої 8 років маленький Гоша вже має перший дорослий розряд із шахів і звання кандидата у майстри спорту. Також показує чудові результати у математиці. У березні цього року хлопчик переніс гнійний менінгіт. Після цього у нього відкрилося рідкісне захворювання – спонтанна назальна лікворея, що супроводжується порушенням тканин основи черепу. Йому зробили трепанацію, хлопчик втратив слух. Зараз живе із діагнозом двостороння глухота 4-го ступеню. Допомогти може кохлеарна імплантація. Така операція коштує 25 тисяч євро. Під час очікування консультації у Києві у дитини знов загострилася лікворея, і це потребує чергової трепанації черепу. На всі медикаменти та операцію грошей у батьків не вистачає, тож вони звертаються за допомогою до небайдужих людей. Хлопчик має надію повноцінно жити і після імплантації чути. Номери рахунків батьків Георгія Митревелі ви зараз бачите на своїх екранах. Лікування потрібно дуже терміново. Врятувати Гошу можливо тільки спільними зусиллями.